Доброго вечора, шановні глядачі. Це тема дня, і я Катерина Лисюк. З 5 по 10 листопада журналісти з регіональних та локальних ЗМІ Миколаївської області перебували з навчальним візитом у Естонії. Поїздку організували представники Естонського центру східного партнерства та Миколаївський кризовий медіа-центр. Тож, чому Естонія зацікавлена співпрацювати з Україною на рівні регіонів, з якою метою була організована поїздка та як естонський досвід може допомогти у розвитку українського суспільства. Про це сьогодні поговоримо з нашою колегою Тетяною Бакоцькою, редакторкою українського радіо «Миколаїв», єдиною з представників радіожурналістики в цій групі. Вітаю вас, Тетяно, в нашій студії. Вітаю, пані Катерино, вітаю, шановні телеглядачі. І перше запитання. Чому Естонія все ж таки вирішила організувати от таке от партнерство саме на регіональному рівні? Дякую за запитання. Дійсно, мета, зокрема, цієї поїздки у тому, аби українські журналісти із локальних і регіональних ЗМІ могли ознайомитися із досвідом членства Естонії у Європейському Союзі, зрозуміти, чому в Естонії реформи вдалися і який досвід може бути корисним для України і, зокрема, для регіонів, тобто для Миколаївської області в тому числі. Участь у цій поїздці брали 10 журналістів, із них 8 із Миколаївської області і 2 журналістів із Донецької області. І коли ми приїхали до Таліну, перша зустріч у нас була в Естонському центрі Східного партнерства, тому що організатори, зокрема, це директор цього центру Ян Рейнхольд і його заступниця Тіна Ілсен, акцентували увагу на тому, що Естонія солідарна з Україною у питаннях протидії російській агресії. Я зрозуміла. Тобто це і була причина, що саме Миколаївська область і 2 журналістів з Донеччини стали учасниками цієї програми. Так, тому що є така думка, що південні і східні регіони найбільш чутливі, в тому числі до проросійської пропаганди. Я зрозуміла. Взагалі, а яку мету переслідували естонські колеги? Що саме вони хотіли донести до миколаївських журналістів, до південних і східних журналістів, скажімо так? Ну, перш за все, вони хотіли поділитися своїм досвідом впровадження реформ. Естонці дуже чесно говорять як про свої успіхи, так і про свої помилки. І мені запам'яталися слова директора Естонського центру Східного партнерства Яна Рейнхольда, який сказав: як зараз ми можемо виміряти температуру стосунків між нашими двома країнами? Наприклад, за кількістю авіарейсів між Києвом і Таліном. Так, на сьогодні майже кожного дня є такий авіарейс. І, на думку Яна Рейнхольда, це вже немало. Також він говорив про те, що для естонських бізнесменів є дуже цікавим український ринок. Але вони дуже чутливі до корупції. І якщо згадати, наприклад, про є такий міжнародний список країн, чутливих до корупції, у тому списку 180 країн. І чим вище країна у цьому списку, тим менше там проявів корупції. Естонія на 20-му місці. Нічого собі. А Україна зі 180 країн на 131-му місці. Угу. Тобто у цьому також може бути і відповідь на одне з перших питань, яке ви задавали. Чому естонці зацікавлені співпрацювати? Чому Естонський центр Східного партнерства виділяє кошти на співпрацю з Україною? Зокрема, вони велику увагу приділяють фінансуванню саме тих програм, які сприяють розбудові довірливих партнерських стосунків між нашими двома країнами. Я зрозуміла. До речі, в нас є відеоматеріал від наших колег зі служби новин, якраз щодо першої зустрічі, коли естонські колеги приїздили до Миколаєва. Як це було? Прошу. Досвідом щодо того, як захистити інформаційний простір в умовах гібридної війни, з миколаївськими журналістами поділилися представники Естонського центру Східного партнерства. Україна, Естонія, ми
Україна та Естонія мають спільне минуле, спільну історію. Ми добре розуміємо, що означає жити з важкими сусідами. Тому сподіваємось, ті уроки, той досвід, що ми отримали, впроваджуючи реформи останні 20 років, допоможуть вам пройти цей шлях швидше і не робити наших помилок. 2 тижні тому в Україні побувала наш президент. Вона перший президент, яка була в Донецькій області, в зоні війни. Для естонців це нагадування, якою високою є ціна здобуття незалежності. Естонія підтримує Україну і готова й надалі це робити. Мова ворожнечі – це агресивні висловлювання, які принижують чи дискредитують людину або групу осіб за ознакою раси, релігії, статі. У часи війни або збройних конфліктів збільшується кількість проявів цього явища. Наслідки призводять до страждань і загибелі людей, бо заклики до ворожнечі впливають на поведінку людини. Якщо матеріал у вас викликає бурхливі емоції, то варто подумати, для чого ці емоції вам потрібні, чи це дійсно ті емоції, які вам потрібні зараз, і чи вони вас штовхають до якоїсь дії. То це, принаймні, привід задуматися і передивитися, що ще на цю тему, крім цього матеріалу. Визначити, чи відносяться певні висловлювання до мови ворожнечі, іноді складно, бо обмеження вступає в конфлікт зі статтею 10 Європейської конвенції про права людини. Ця стаття гарантує свободу вираження поглядів. За словами учасника тренінгу Андрія Лохматова, в умовах інформаційної війни мова ворожнечі часто є замаскованою. Дійсно, проблема ще в тому, що дійсно аудиторія, тобто читачі, да, глядачі, вони неспроможні через те, що вони, в принципі, не повинні цього робити, да, відсікати, скажімо так, де, в якому матеріалі було повно сказано про ситуацію, в якому матеріалі було збалансовано, продемонстрована ситуація, в якому ні. Тому часто я бачив багато прикладів, коли люди дивляться якісь там російські ЗМІ, і де, наприклад, якісь робляться твердження без посилання на того, хто його зробив. Отже, це був червень цього року, і тільки в листопаді відбулася поїздка. Чому такий розрив? Так, ми бачили у цьому сюжеті організаторку поїздки до Естонії, пані Тііну Ілсен. Вона є заступницею директору Центру естонського партнерства, який і фінансував, зокрема, цей тренінг. Тобто на цьому тренінгу журналісти зі всієї Миколаївської області, з кожного району, мали можливість отримати теоретичні знання. А поїздка в Естонію – це вже як наступний етап, тобто це вже здобуття практичного досвіду. І також, як зазначила у своєму коментарі Тіїна Ілсен, що президент Естонії – це перша лідерка держави, яка побувала в зоні бойових дій на Донбасі. І я думаю, це також є проявом солідарності естонського народу до України. Я зрозуміла. 10 людей. Чому обрали, як обралися ці 10 людей, якщо ви знаєте? І давайте спочатку це так, запитання. Дякую. Участь у навчальній програмі брали журналісти, які спеціалізуються на висвітленні питань європейської тематики. Тобто за результатами тренінгу, в якому ми брали участь у Миколаєві, пізніше за результатами навчальної поїздки до Києва, ми підготували цикл матеріалів. І авторів кращих матеріалів було відібрано для участі в навчальній програмі, яка і відбулася в Естонії. І також ми мали можливість там, це якщо говорити про той практичний досвід, ми мали можливість поспілкуватися із колегами із різних видань, із суспільного, з телеканалів, радіоканалів, суспільного мовлення Естонії. І вони нам розповіли про ті стандарти, за якими вони працюють. Тобто для нас це також було дуже важливо побачити, як це діє на практиці. Я зрозуміла. Наскільки відрізняються стандарти естонського суспільного мовника і нашого українського? Стандарти такі ж. Тут можна лише говорити, якщо говорити про різницю, там більше фінансування, це 35 мільйонів євро в рік, і ми знаємо, що Естонія менша країна, ніж Україна. І ще такий момент –
нам, ну, так ми спілкувалися також із колегами. Я зараз прізвища всіх не можу озвучувати, тому що, ви бачите, я взяла з собою програму, і наскільки видно було, наскільки вона насичена. Тобто нам розповіли про те, що перехід від державного телебачення до суспільного мовлення відбувався в Естонії дуже природньо. Тому що у них журналісти завжди критикували владу, тому що їхня аудиторія дуже чутливо відчувала, де провладна пропаганда, а де інформування. І зараз нам, наприклад, продемонстрували студію телевізійну, на яку витратили 4 мільйони євро. І 2 роки тому, коли цю студію створили, вона була найсучаснішою, найкращою у всій Європі. Тобто цим пишаються. І чому так багато уваги приділяють саме суспільному мовнику? Чому стільки коштів виділяють? Тому що у них також регіон, у них також країна є досить чутливою до всіх питань, що стосуються в тому числі і російської пропаганди, і стосунків із Росією. Коли почалася війна в Україні, спеціально створили суспільний канал російською мовою, тому що думки естонців про ситуацію в Україні розділилися, так само у зв'язку з проросійською кремлівською пропагандою, і тому створили російськомовний канал, щоб роз'яснювати людям, якою ситуація є насправді. Що ще було в цій програмі? 5 днів? Наскільки вона була насиченою? І де побували? Що бачили? З ким спілкувалися? Так, як я вже зазначила і показувала, що ось на оцих всіх аркушах роздрукована програма. Програма була справді насиченою. Ми спочатку приїхали в Талін, також побували у місті Вільянді і у місті Тарту. Це друге за розміром місто в Естонії, і його ще називають культурною та інтелектуальною столицею. Тобто ми мали можливість побачити, як живуть естонці у всій країні, не лише у столиці, але і у всіх регіонах. І ми зараз говоримо про ті прояви солідарності естонського народу до України. На мою думку, також одним із таких проявів була зустріч у естонському парламенті із депутатом Європейського парламенту. У минулому він був міністром закордонних справ Естонії, його звати Урмас Паєт, і він поділився своїми думками щодо того, які найголовніші завдання нині стоять перед Україною. Зокрема, це не питання мови, не питання історії, або ж питання культури, це перш за все подолання корупції і розбудова правової держави. А взагалі, якої думки Урмас Паєт щодо України, щодо змін за ці 5 років після Революції Гідності? Так, він дійсно зазначив, що, на його думку, Україна змінилася, але ті реформи, які впроваджують у нашій країні, темпи дуже повільні. І в Естонії так не відбувалося, тобто там набагато швидше все це відбувалося. Так, якщо говорити про Естонію, то цей процес почався ще в кінці 90-х років, і Естонія була однією з тих країн, які називають відмінницею. Тобто, якщо було якесь завдання, вони це виконували одразу, і ось цей вектор, про який ми говоримо, столиця, регіони. Тобто, це один із найважливіших векторів розвитку Європейського Союзу, і саме тому один із напрямків в співпраці Естонського центру Східного партнерства в тому, аби працювати регіон з регіоном. Тобто рівень життя має бути вирівняно у столиці і у найбільш віддалених від столиці населених пунктах, тому що ми не можемо говорити про покращення рівня життя в Україні, про розвиток демократії, якщо у сільській глибинці люди живуть бідно. І ми, і зокрема, це ж стосується і України, тому що я, наприклад, була у всіх областях України, і я можу порівнювати, і на превеликий жаль, я можу сказати, що українські села, що миколаївські села, одні із найбільш депресивних в Україні. І якщо ми повертаємося так, до того, що говорив Урмас Паєт про Україну, тобто так, дійсно, ті головні завдання, це те, чого чекають від нас партнери з Європейського Союзу. Тобто йдеться про те, що дійсно досвід
Євромайдану, досвід протистояння російській агресії. Це ті два чинники, які консолідували те, що було в українському суспільстві. Тобто, нині спостерігаємо, що все більше людей ідентифікують себе як себе частиною політичної нації України. І громадянське суспільство все ж більше розвивається. І на думку Урмаса Паета, влада – це індикатор. Індикатор того, наскільки сильне наше громадянське суспільство. І чим сильнішими ми будемо, тим більш порядних лідерів, тим більш порядних представників влади ми обиратимемо. Бо є ж така думка, що головне – обирати порядних людей. Тому що професіонала він собі може взяти в помічники. А от порядність – це те, що не купиш за гроші. Тобто у нас з Естонією спільна пострадянська історія. Так. Чому вони змогли за 27 років зробити свою країною найбільш успішною зі всіх країн пострадянського простору? Чому нам це не вдається? І окрім того, що цим досвідом вони готові ділитися. І ознайомившись із тим досвідом, ми можемо зрозуміти, що є корисне для нас, яким чином ми це можемо застосувати. Так, дійсно, законодавство дещо відрізняється, але ж у них так само не зовсім, не от як у нас є ж соціологічні опитування, так, нині, які свідчать про те, що українці не сприймають позитивно реформи, які відбуваються. І так само було в Естонії. Тобто, якщо говорити, чи хотіли естонці до Євросоюзу, більшість естонців не хотіли. І яка була причина? Що говорили про те, ми ж тільки вийшли з одного союзу, для чого нам інший союз? І тепер буде Брюссель, як в минулому Москва, командувати, казати нам, що потрібно робити. І тут відбувалася зміна ментальності, вона відбувалася не одразу. Це все було поступово, тобто та незалежність, до якої прагнули, та пам'ять про незалежність у 20 років, яка була на початку 20-го століття в Естонії. Тобто люди жили цією незалежністю, люди хотіли і чекали її відновлення. І ось тепер, коли вже є ця незалежність, люди розуміли, що все, більше немає кого звинувачувати у якихось наших невдачах. Тому що все, Москви більше немає. Ми самі відповідальні за те, що відбувається в нашій країні. Тобто ментальність змінилася людей. Так, тобто якщо ми викидаємо сміття, якщо ми забруднюємо річки, тим самим ми знищуємо ту країну, про яку ми так довго мріяли. І зараз показник підтримки естонцями Європейського Союзу 86%. І це один із найбільших показників серед інших європейських країн. І чому так відбувається? Чому змінилося це ставлення? Тому що пройшов уже певний період, і люди зрозуміли, що самі вони би не справилися з цим. Тому що без європейських дотацій їм би не вдалося реалізувати ряд тих проєктів, в тому числі, що стосується сфери захисту довкілля. Це тоді чи зараз? Це вже зараз, так. А, вже зараз? Так, зараз вже. Тобто йде підтримка, все одно йде підтримка від Євросоюзу. Якщо говорити, там, наприклад, про будь-який проєкт, то як мінімум 60% виділяє Євросоюз, а інші кошти – це гроші з бюджету. Я зрозуміла. А взагалі, під час цієї навчальної поїздки, чим найбільше пишаються естонські колеги? Що найбільше для них таке реально викликає гордість? Так, найбільшу гордість, на мою думку, викликає те, що Естонія змогла стати повністю цифровою країною. Це проект «Е-Естонія». Що це означає? Тобто, по-перше, варто сказати, що в Естонії інтернет – це соціальне право. Тобто, в кожної людини є доступ до інтернету. Не як в Україні. Так. І почалося це ще наприкінці 90-х років, коли почали у школах впроваджувати медіаграмотність. Тобто кожен громадянин країни, кожен житель країни мусить бути медіаграмотним. І це все ось і призвело до того, що так от стрімко розвивалася цифровізація цієї країни. І зараз там така унікальна ситуація, що у кожної людини є ID-картка. Це, можна її порівняти, вона така схожа, наприклад, на нашу банківську картку, так? Тобто у кожної людини є свій код. І за допомогою цієї... Тобто це як в Україні зараз ID-паспорти вводять?
Ну, можливо, тобто це, так, але... можливо, запозичено в Естонії? Так, так, це запозичено в Естонії, я також це припускаю. Але там більш розширені функції цієї ID-картки. Тобто, за допомогою цієї ID-картки можна, наприклад, проголосувати на виборах. Причому, тобто не потрібно нікуди йти? Так, так. Причому голосувати можна там не один раз, а декілька разів. І зараховується лише останній голос, тому що раптом хтось вас заставляє голосувати. От саме зараз, саме в цей момент. Можна отримати рецепт у лікаря і можна скористатися цим рецептом у аптеці. Навіть ми там зустрічалися з представниками української діаспори. І пан Анатолій Баб'юк показав мені у своєму телефоні електронний щоденник його сина. Тобто, так, батьки можуть перевірити не лише там успішність дитини, а і там абсолютно все розписано. Тобто, по кожному предмету, які завдання, що вивчили, що мають вивчити, які зауваження до дитини, на що варто звернути увагу батькам. Тобто, абсолютно все там до дрібниць розписано. Ну, по-перше, це, звичайно, дуже зручно. І зараз у нас в Україні, ми знаємо, що впроваджують в зв'язку з реформою декларації з лікарем. Так що це також естонський досвід. Тобто дуже багато все ж таки Україна запозичила з Естонії. Так, причому не лише Україна, а й багато інших країн запозичує цей досвід. І зараз також можна почути, що Естонію називають європейський Сингапур. От якщо говорити саме ось про цей напрямок розвитку цифровізації в країні. І представник компанії, який працює в цьому напрямку, також сказав нам, що там, здається, понад 90% цифровізовано, але це поки що. Тобто не можна... Вони не зупиняються. Так, є лише такі моменти, де потрібна фізична присутність людини, наприклад, коли ви продаєте або купуєте майно, коли одружуєтеся, але знову ж таки... карткою одружитися не можна через інтернет. Тобто є електронний підпис, так, щоб це було зрозуміло, що... І, тобто у всіх рівнях, у всіх напрямках є ще, в напрямку освіти, медицини. Тобто повністю все в інтернеті можна зробити, не виходячи з дому. Так, і окрім того, тут ще система захисту дуже надійна, тому що є ж вірогідність того, що ці дані, що цими даними громадян можуть якимось чином зманіпулювати. Ну, це називається система блокчейн, яка справді гарантує, що ані адміністратори, ані влада, ані хакери не матимуть доступу до цих даних. Тобто на такому рівні все це продумано. Це найголовніше. Так, і вони, знову ж таки, вони готові ділитися цим досвідом. І, як я вже сказала, що є кілька напрямків роботи Центру Східного партнерства, а він був створений за ініціативи Міністерства закордонних справ Естонії. І один із цих напрямків, як я вже говорила, на рівні регіон-регіон, на рівні спеціаліст-спеціаліст і робота зі ЗМІ. Тобто, якраз от ми охопили в цій програмі і коротко, наскільки це можливо, розказали про кожен із цих напрямків. Я зрозуміла. Після повернення... Як зараз організовується партнерство і, можливо, ви маєте виконати якусь свою сторону домовленості? Так, на Миколаївському радіо ми започаткували цикл програм, в яких розкажемо про все те, що ми побачили, про досвід Естонії у різних сферах. І якщо говорити про регіональний контекст, то я хочу запрошувати фахівців із Миколаївської області, які би також могли сказати свою думку щодо того, яким чином цей досвід може бути корисний нам, яким чином ми його можемо запровадити у Миколаївській області. Ви знаєте, нам проводили екскурсію старим містом Талін, і в одному із двориків старого міста на плитах гранітних написано головні віхи здобуття незалежності і існування незалежної естонської держави. І на що я звернула увагу, що остання дата – 2418 рік. Нічого собі, куди забігають? Це дата, коли святкують 500-ліття незалежної Естонії.
Тобто нам ще потрібно до цього жити 400 років, але в якійсь мірі це і є оте пророцтво, таке самопрограмуюче, так? Тобто от до такої міри для них важлива ця незалежність. І наша організаторка Тіна Ілсен також сказала про те, що немає кращої землі, немає кращої країни для життя, аніж рідна країна. І цього і побажали українцям, щоб ми також змінювали свою ментальність, щоб ми цінували Богом дану нам землю і старалися зробити так, щоб тут жилося краще, щоб повірили в те, що від кожного з нас насправді залежить дуже багато. Що чим більше ми заставлятимемо тих людей, яких ми обираємо до влади, робити щось хороше для своєї країни, тим кращі будуть і результати нашої країни. Я зрозуміла. Що ж, час нашої програми вже сплинув. Тетяно, дякую, що завітали до нас. Натхнення вам створити великий цикл цих програм. А я з вами прощаюся, шановні глядачі. Гарного вечора. На все добре.